Чи вистачить коштів на виплату заробітної плати в бюджетних установах Прикарпаття, а саме в медичній та освітній галузях, обговорили на засіданні Ради профспілок області. Також тут доповіли про контроль за дотриманням законодавства про охорону праці. Тож, як профспілки вирішуватимуть проблеми та чи відбудеться запланована акція протесту, знають наші кореспонденти. В Івано-Франківській області за останні 2 роки трапилося 252 нещасних випадки, пов'язаних з виробництвом. З них 31 з летальними наслідками. Часто самих працівників намагаються звинуватити у нещасті. Тому захист прав робітників та техніка безпеки в пріоритеті обласної профспілки. Ситуація не є такою критичною, ми десь впливаємо на ці процеси, але тим не менше є проблеми, скажімо, з охороною праці, гинуть люди на виробництві, стаються нещасні випадки, і інколи виникають непорозуміння, на які треба реагувати нам саме з прицілом на те, щоб вигравала наша людина, застрахована особа. Очільник обласного управління Держпраці розповідає, про проблеми знають та намагаються їх вирішувати. Тож проводять з працівниками превентивну роботу – навчання, семінари, круглі столи, а також здійснюють чимало заходів контролю за дотриманням закону про охорону праці. На сьогоднішній день в області щодо дотримання трудового законодавства і законодавства про охорону праці, звичайно, ще є проблеми в суб'єктів господарювання, на які ми наголошуємо, і які вони фактично, згідно наших там перевірок, інспекційних відвідувань, приписів, усувають і виконують. Щодо заробітної плати, то працівникам бюджетної сфери області вже цього року не вистачає 480 мільйонів гривень. З них близько 360 мільйонів – заборгованість в медичній та освітній галузях. Проблеми з виплатою зарплати з'явилися в лютому в 6 районах області, зокрема Богородчанському, Верховинському та Косівському. Ця проблема у нас є через розгалужену мережу бюджетних установ нашої області. І департамент фінансів, зокрема обласна державна адміністрація, звертається із листами до вищих органів влади, це до Кабінету міністрів України, до Міністерства фінансів України, до Міністерства освіти, які є розпорядником коштів освітньої субвенції, до Міністерства охорони здоров'я, які є розпорядниками коштів медичної субвенції, для того, щоб на область спрямували додатковий фінансовий ресурс, щоб ми могли забезпечити своєчасну виплату заробітної плати. Єдина можливість вплинути на ситуацію – вийти на акцію протесту, кажуть у профспілці. Однак, чи відбудеться вона під стінами адмінбудівлі, попередньо запланована на 27 березня, поки що невідомо. Це рішення медики і освітяни приймуть на спільній нараді.